Розслаблятися зарано. Попри чергове послаблення карантину, яке стартує вже 5 червня, коронавірус б'є рекорди. Невтішну новину про вражаючу кількість нових захворювань на COVID-19 в Україні за минулу добу повідомив міністр охорони здоров'я, що, правда, почав із приємної інформації. В нас сьогодні з одного боку є рекорд по кількості людей, які одужали, 602 особи, а з іншого боку антирекорд по кількості захворівших підтверджених випадків 588 за весь час пандемії. Відтак міністр закликав громадян надалі дотримуватись карантинних правил, а саме користуватися масками, респіраторами та антисептиками, а також дотримуватись дистанції. Утім, чи прислухаються до цих порад українці – питання, адже президент Володимир Зеленський та головний санітарний лікар Віктор Ляшко самі порушують правила. Днями вони випили каву в одному із закладів Хмельницького, при цьому були без засобів індивідуального захисту. Щоправда, глава держави пообіцяв сплатити штраф, якщо правоохоронці побачать в його діях порушення правил карантину.